Ефір «Сьомого» продовжує лайв-студія. Для вас працює Анна Полякова. І протягом наступної ефірної години ми будемо спілкуватися з народним депутатом України Вадимом Івченко. Вітаю вас у нашій студії. Доброго вечора. Знаю, що неспроста завітали до Одеси. Тут, власне, відбувався земельний з'їзд. Зараз це гостре питання, тому що всі люди, українці, затамувавши подих, чекають, чи приймуть законопроєкт, чи ні. До чого ж прийдуть щодо цих правок? Чи будуть дійсно всі ураховані? Як ви вважаєте, чи дійсно можна приймати законопроєкт у тому вигляді, який він є? Знаю, що попередньо ні, але тим не менш, з огляду на те, що будуть певні зміни у нього прийняті, можливо, потенційно, готові за нього проголосувати? Ви знаєте, я вас розчарую, прийняттям закону нічого не закінчиться. Все тільки розпочнеться. Розпочнеться в селах, коли один отримує менше іншого. Розпочнеться серед фермерів, відповідне недовольство з приводу того, що вони будуть заходити на аукціонах і не будуть вигравати на цих аукціонах, а будуть вигравати інше. І повірте, все тільки буде розпочинатися. Паяльник теж ніхто не відміняв, коли холдинги просто за безцінь у бабушок скупляють цю землю. Знаєте, Батьківщина, вона показала модель, і сьогодні я, до речі, проводив лекцію з приводу того, а що ми маємо зробити як держава, щоб, відповідно, у нас була врахована стратегія. Яка ж має бути стратегія? Це збереження села, це залучення якомога більше людей в сільське господарство, це допомога маленьким виробникам, сімейним фермам і так далі в доступі до землі. І це, звичайно, нишеві культури, наприклад, органіка, яка сьогодні потрібна всій Європі, тваринництво, садівництво, виноградарство, трудоміські, скажімо, такі затратні, інвестиційно затратні, скажімо, сільськогосподарське виробництво. Тому правки, які подані, вони, на жаль, не враховують позиції аграріїв, бо комітет був закритий, аграрні асоціації не допускали, і у депутатів єдина можливість достукатись до слуг народу – це через телебачення, через пряму трансляцію показувати, а яка ж реальна позиція певних фракцій, які правки, і, скажімо так, як голосують монобільшість і слуга народу. І я думаю, ще два тижні будуть фракції оголошувати свої правки, і ми побачимо фінальний варіант закону. Але зараз на сьогодні вже 25% опрацьовано з цих правок, якщо я не помиляюся, так? 25%, 1506 правок, так. Але закон, він не йде на користь аграрному сектору, він заводить прослойку спекулянтів в аграрний сектор, робить повну корпоратизацію аграрного сектору. Що це таке? Я от приблизно вам скажу, через 5-7 років, от ви собі уявляєте, що таке фермер, людина з села, на комбайні їздив, ну, зрозуміло. Так. Через 5-7 років, через корпоратизацію, тепер уявіть собі, що буде. Це буде молода дівчина чи хлопець десь у Відні, в Канаді, в Торонто, я не знаю, в місті, в Києві. А він буде сидіти в салоні, пиляти ногті і буде отримувати шалену ренту від використання землі. У нього буде господарство десь в Новій Кахотці, чи в Біляєвці, чи в Ізмаїлі. Він навіть не буде приїжджати в це село. Він навіть не буде знати, як там живуть люди. Він навіть не буде знати, хто там працює. Він навіть не буде знати, взагалі, як розвивається ця сільська територія. Він буде ставити завдання безпосередньо людині, яка там працює, це його буде директор, або, скажімо так, в субпідряді, це той ж самий фермер. Ставити завдання найбільшого прибутку. І це називається корпоратизація аграрного сектору, у нас максимально відбувається, щоб люди через продаж своїх акцій, через продаж корпоративних прав, через інвестиції в землю просто отримували шалені прибутки. У нас буде повністю змінена парадигма, а в контексті в те, що вони вводять аукціони, ці молоді хлопці і дівчата, скажімо так, це не будуть українці. Це будуть ті, які будуть мати доступ до дешевих ресурсів. Це будуть фінансові спекулянти, в тому числі люди, які не рахують кошти. Це можуть бути судді, прокурори, ну, які взятки отримують і так далі. І це будуть інвестбанкіри, які виключно будуть вкладати в землю, як в інвестицію в те, щоб отримати найбільший прибуток. Щодо українців, зараз відомо, що 15% лише підтримують, власне, відкриття ринку землі. І зараз ми також поставимо питання нашим телеглядачам, чи підтримують вони відкриття ринку землі. Так, це необхідність, або ж ні,
зараз це не на часі. Я хочу нагадати, що в нас відкриті телефонні лінії, ви можете телефонувати та ставити свої питання народному депутату. Тож ми подивимося, як будуть голосувати і наші глядачі, і потім вже будемо... Я вам скажу, в більшості люди, навіть які підтримують ринок землі, вони проти такого ринку. Бо ринок підрозуміває, якщо земля продається людиною, ну, скажімо, пайщикам, вона переходить фермеру або людині, яка буде займатися сільським господарством, яка буде створювати власне сільськогосподарське виробництво, і обіг серед цих людей відбувається. Це у всій Європі так. А у нас, знаєте, така аргентинська, мадагаскарська модель. У нас будуть володіти корпоративними правами всі, крім українця, тому що вони не будуть мати доступу до дешевих кредитів, вони не будуть мати доступу до дешевих ресурсів і ну, фактично вони ті, що не будуть мати дешевих коштів, вони не будуть переможцями на тих аукціонах, які запропонувала влада. Ось і все. Тобто фактично у нас буде змінюватися повністю і відношення до сільських територій, будуть точно знищуватися поселенська мережа, будуть точно не розвиватися соціальна інфраструктура на селі, ну і так далі, так далі. Вадим, люди будуть від'їжджати. Питання. Тобто я просто закінчу, просто така, знаєте, собі модель, якщо ми моделюємо, то через 10-15 років, знаєте, оце комбайни будуть ходити від Дніпра до Карпат, і їм село взагалі не потрібно. Вадим, в мене зустрічне питання. Чи влаштовує вас той стан, який є зараз? Ні. Чи мають так продовжуватися? Тому ні. Що також за безцінь орендують землю, висаджують там певні культури, які землю цю просто спростовують майже. Знищують родючість землі? Ні, не влаштовую. Я вам скажу більше, потрібно це змінювати, але потрібно мати яку стратегію. Тобто, якщо ми говоримо про те, що ми хочемо землю дати людям право розпоряджатися, їй потрібно дати людям право розпоряджатися. Тільки хто купить? Хто купить 200 гектарів? Знайдіть, будь ласка, серед своїх знайомих 200 – це 1/10 частина сільської території в селі. 1/10. От знайдіть серед своїх знайомих, у яких є 10 мільйонів гривень. От я звертаюся до телеглядачів. 200 гектарів будуть стоїти 10 мільйонів гривень по нормативно-грошовій оцінці. А тепер представте аукціон. Тобто зайдуть ті, які мають кошти. Це можуть коштувати будуть і 20, і 30. Я не бачу сьогодні навіть фермера, який дасть мільйон доларів за 200 гектарів. Я не бачу. Але людям дати треба можливість продати цю землю. Фактично, це держава має встановити ціну і викуповувати, наприклад, 3 тисячі доларів за гектар, викуповувати людей і віддавати тим, хто, власне, буде працювати. Потрібно убирати тіньовий ринок землі, коли фактично земля не продається, ну, скажімо так, легально, а її там через емфітевзіс, через там договори міни і так далі, через попередні договори продажу її продають. Потрібно це змінювати. То зараз ж тіньовий ринок, він вже є, можна так сказати. Так, я ж кажу, так, але його потрібно змінювати, виводити в легальний. І це ж питання зараз не ринку, а питання тому, хто ж покупець цей, і яка буде стратегія, хто в фіналі буде володіти українською землею. Спекулянт чи фермер? Чи буде доступ пріоритетне право органіку, садівнику, виноградарю, який сьогодні займається, власне, капіталоємкими такими інвестиціями? Чи це буде спекулянт з Києва, вибачте, який має кошти, чи прокурор з якоїсь там Миколаївської чи Запорізької області, який купить і виключно буде доїти цю землю, як ви кажете, знищувати? Давайте так, зробимо певне резюме. Хто це ви буде? Ви за відкриття ринку землі, але на певних умовах, тому що стан, в якому зараз перебувається… Трішки не так. Я, як молода людина, я розумію, що змінювати потрібно. Але оскільки у людей є страхи, і ви ж тільки що самі сказали, що 15% тільки за, це значить 85% проти. Проти, я хочу зазначити, 62%, тому що дослідження проводив КІС, і там є певні категорії. 62% проти. Ну, більшість людей так. Проти. Так. І ми, як Батьківщина, говоримо, що якщо люди проти, потрібно проводити інформаційну кампанію. Для того, щоб в них не було певних страхів там щодо фінансово-кредитної системи, щодо можливості купівлі і так далі, і так далі. Це означає, що якщо говорити про сьогодні, то потрібно людей спитати через референдум. Якщо ми говоримо через 3 роки, то потрібно проводити інформаційну кампанію для того, щоб люди знали, що ми отримуємо від цього земельного ринку, як саме люди будуть продавати, хто саме буде покупувати цю землю. І у нас є свій варіант обігу, який ми можемо запропонувати людям. Але спочатку з людьми потрібно говорити. На жаль, ми в опозиції. Тому ми говоримо, що давайте у людей спитаємо і не будемо торопитися, спитаємо людей через референдум, чи вони взагалі погоджуються. А далі будемо розробляти такий обіг землі, як в більшості європейських країн, який точно не знищить нашу
поселенську мережу, село і сільське господарство. У березні мають відбутися публічні слухання. Наскільки мені відомо, певна організація їх проводить. Тобто ми не можемо стверджувати щодо повної незаангажованості. Тим не менш, саме такі публічні слухання, певні конференції, вони можуть вплинути на те, аби не змінити свідомість, але дати зрозумілі відповіді для людей, навіщо це робиться, навіщо нам потрібен ринок землі, чи не потрібен. Знаєте, мало часу, березень місяць, там 10 конференцій, мало часу, а це, ну, людям, скажімо, роз'яснювати, мало часу. Потрібно з якими робити... запитаннями найчастіше, власне, звертаються і кажуть, поясніть, ми не розуміємо, чи ми хочемо, аби щось змінилося, та що докорінно? Потрібно робити реальні кроки. Ну, наприклад, фінансова кредитна система. Люди, особливо фермери сільського господарства, мають відчути, що вони можуть взяти кредити за 5-3%. А це означає запровадити п'ятирічну програму відшкодування відсоткової ставки. Можна зробити? Можна. Друге, ті, які не мають кредитної історії, але хочуть зайнятися сільським господарством. Що потрібно? Потрібно зробити фонд гарантування першого внеску, бо перший внесок там 15-30% ти маєш зробити. Точно? Точно. Третє, потрібно законодавчо визначити, хто такий фермер. Той, хто літає на гвинтокрилі, вибачте, чи на яхті сидіть і через спутник дивиться, як ходять його комбайни, чи той, який реально живе в селі, який має господарський двір. Ну, тут одне одного може не виключати, людина може бути гарним фермером, але відпочивати гарно. Ні, так. Я кажу, дивіться, я ж кажу за не за відпочинок, я кажу за те, хто це такий. А в європейській аграрній політиці, такий САП є, є so-called farmers. Тобто, фактично, людина, яка живе в селі, яке є господарство, і вона постійно ходить там серед людей, в неї є робітники і так далі. Це є фермер. Тобто тут потрібно проводити і кастинг щодо цих постатей. А не той фермер, який, вибачте, сидить на яхті і все життя подорожує по країні. У нього тут батарки. Це вже не фермер. Це вже корпоративний бізнес. Тому потрібно і це визначити. Бо у нас є фермер, який має 50 гектарів, і є фермер, який має 15 тисяч гектарів. Він має і однакове оподаткування, але цей має мільярд в обігу грошей, а цей має всього там мільйон гривень. Тим не менш, корпоративний бізнес має право на існування в цілому? Корпоративний бізнес однозначно має право на... Але в межах певних? Але питання в іншому. Корпоративні права – це статутний капітал. Статутний капітал – це в тому числі і земля. Якщо ми будемо дозволяти землю заставляти в корпорації, фактично, то ці корпорації під нашу родючу землю будуть виставлятися в Варшаві, в Чикаго чи в Лондоні на біржах і будуть залучати дешеві кошти. З цими дешевими коштами, як працюють будь-які холдинг, вони будуть приходити і збільшувати свої земельні банки. А у нас президент сьогодні фактично маніпулює або, скажімо так, ласкаво обманює суспільство. Він каже, що тільки 10 тисяч гектарів. Це неправда. Вони убрали пов'язаних осіб, а це означає, що будь-яка родина може отримати і 10, і 20, і 30, і 50 тисяч гектарів. У кожного чоловіка є дружина, майже в кожній сім'ї є двоє дітей, у тих дітей є ще діти, є куми, є, і це пов'язані партнери. Ось спадкові фермери, виявляється. Це є пов'язані особи, і фактично такі люди, вибачте, як ті, які мають в своїх статках там мільярди гривень, вони в першу чергу за дешеві, ну, на первинному ринку, це ж дешевий ресурс, вони на первинному ринку за маленькі кошти скуплять собі велику масиву земель. А тепер, будь ласка, 32 мільйони поділити там на 100 тисяч гектарів, це всього 320 компаній. Представляєте, 320 компаній на всю країну будуть володіти всіма земельними ресурсами України. Я взяв тільки 50 тисяч, а в нашому контексті це може бути і 100 тисяч, бо убрали пов'язаних осіб, бо у всіх є куми, у тих є свої відповідні підприємства, і так, у тих є свої, вибачте, родичі там, і так далі, вони можуть створювати спільні підприємства, тому це можуть бути і менше компаній володіти всіма земельними ресурсами. А нагадаю, в селі живе 15 мільйонів, а куди ж іншим діло? Тим не менш, що занадто, то не здраво, чи не надто роздмухують цю тему з огляду на те, що навіть у нашій студії деякі політики казали, що майже камазами будуть вивозити ту землю, боріться, йдіть під стіни Верховної Ради. Чи можна якоюсь зрозумілою мовою пояснювати, навіщо це нам потрібно? Не доводити до такого, коли люди дійсно будуть готові просто Польща, з вилами йти? Початок 2000-х років. Відкрила ринок землі. Зайшли багаті німці з дешевими коштами. Половина західної Польщі, зараз там землі німецькі. Польські фермери орендують у німців.
Єдина країна в Європі, яка майже вже не має власної землі, це Литва. В Литві мають землі фіни, норвежці, шведи. І вони орендують чужу землю. Знаєте, як далі працює бізнес? Пам'ятаєте автобуси Ікарус? Звичайно. Це було важко забути. Це були угорські автобуси. Просто зайшла корпорація Рено, викупила повністю завод, порізала на метал, зробила малогабаритну зборку, і автобуси Ікаруси остались в історії. Нема. Як працював аграрний бізнес німецький з польськими фермерами? Купували сади, виноградники, все, і нічого не садили. Їм вигідніше було з Німеччини завозити яблука, виноград і все інше. Вони монопольно ставили ціну. Цілі території були ті, де не вирощувалася продукція. Чому? Тому що так працює бізнес. Їм краще заморозити там цю землю, викупити, вбити конкурента, але монопольно виставляти цільні. Так пропала цукрова галузь в Польщі. Але Польща одумалась. Вона запустила ринок і сказала, стоп, 12 років нам дайте можливість, щоб ми іноземцям не продавали. Вони відразу закрили іноземцям можливість купувати землю. Вони 12 років не давали їм зайти на польський ринок. Знаєте, що далі було? Коли відкрився цей ринок по угоді про, ну, як члени Європейського Союзу, у них було 12 років. А потім, коли 12 років пройшло, вони сказали, стоп, а у нас же нове законодавство, тільки через суд. Тепер, хто хоче купити землю, він через суд має довести, що він, а, живе в Польщі 5 років, у нього родинні зв'язки є, він одружився з полькою, він створив підприємство, і у нього є кошти займатися сільським господарством. Чи, може, варто Україні долучатися до такого шляху, до такого прикладу? Ви знаєте, варто, варто. Але сьогодні президент Зеленський віддав Україну повністю в зовнішнє управління фінансово, скажімо, фінансово-мощним спекулянтам. Ми їх називаємо типу Сорос, Соросята, але це фінансові мощні інструменти, які вони мають через Міжнародний валютний фонд, через банки. Ви знаєте, що це гасло не першого року вже в нас є. Ні. Такі, що кожного року нам кажуть про щодо кожної влади, що вони віддали нашу країну вже під управління. Значить, це стосувалося і за президентство Петра Порошенка. Порошенка наполовину віддав, і ті люди були на других ролях. Все-таки Гройсман – це був український прем'єр. І більшість міністрів, вони були українські. Спочатку це було у Яценюка, потім, коли уряд Яценюка обрали Яреська, бо Яреська ж це основний, скажімо, лобіст Сороса був в Україні. Потім, коли обрали міністра фінансів Яреська, все ж таки був такий наполовину уряд, і люди Сороса, вони були на другорядних місцях. А зараз вони всі, вони ж не будували нічого, знаєте, як кажуть, не збудували собачої будки, нічого не зробили. Але вони очолюють країну. Саме вони очолюють наглядові ради. Виникає питання, ви ж знаєте, що останніми днями жваво обговорюють можливість власне того, що він піде з посади, вже і писав начебто заяву. Попередньо казали ще у січні, 27 січня, а потім з'явилася інформація, що пан Тігіпко потенційно може зайняти, обійняти цю посаду. А навіть Володимир Зеленський підтвердив, що він спілкувався із ним, і з іншими кандидатурами. На вашу думку, наскільки це реально, що найближчим часом ми побачимо нового прем'єра? Ну, а згодом, власне, я вам скажу більше, це реально, і буде новий прем'єр. Але я не вірю в те, що Тігіпко буде свадібна королева. Що таке свадібна королева? Це поставлять Тігіпко, і зовнішнє управління буде управляти країною? Ні. Як я вам сказав, оці хлопці і дівчата, які нічого не збудували, вони зараз керують цією країною. Вони є міністрами, вони є в наглядових радах і отримують шалені заробітні плати. Так, але пана Сергія важко назвати, власне, таким хлопцем, який нічого не побудував. Ні, у пана Тігіпка інша історія. Пан Тігіпко дійсно економіст сильний і людина, яка розуміє, що таке державне управління. В умовах, коли йому скажуть, що робити, чи він погодиться бути свадібною королевою, моя відповідь – ні. Тому я не вірю, що Тігіпко погодиться в цих умовах очолювати уряд. Я просто не вірю. Чому? Тому що якщо Тігіпко піде, це означає, що він має сформувати власний уряд. Він має відмовитись від зовнішнього управління, він має повернути країну на нормальні рейки економічного і промислового розвитку. Це вірний і правильний шлях. Але міжнародні фінансові спекулянти не дадуть цього зробити. Це значить, що або вони поставлять йому умови, і він погодиться буде свадібною королевою, або він відмовиться. Я більше думаю, що він відмовиться. Ви підтримали його кандидатуру? Ви знаєте, це ж питання вже не моє особисте. Це питання фракційне, бо якщо ми входимо в коаліцію, ми маємо чітко розуміти, що ми теж несемо відповідальність. І це має бути рішення фракції. На фракції ми це питання ще не обговорювали. Але я вам скажу, Тігіпка однозначно краща кандидатура, ніж Гончарук. Угу. І я хотів би, щоб була така проукраїнська людина.
Тільки я не вірю в те, що в цих умовах пан Тегібка взагалі сам погодиться. Це тільки такі вброси йдуть. Знаєте, як то кажуть, я не вірю, бо, власне, він зробив свій такий імідж, йому вже скільки років, і він в політиці багато років, да, він зробив власний імідж такий, ну, не слабкою людини і не бідною, скажімо так. Втратити цей імідж за півроку, коли його будуть доганяти міжнародні фінансові спекулянти, і він буде робити непопулярні речі, щоб його проклинали люди, я не вірю, що він піде на такий крок. Тобто погодиться бути прем'єр-міністром. Йшлося про те, що навіть йому пропонували посаду віце-прем'єр-міністра, але для нього це дещо принизливо навіть казали. Навіть така пропозиція взагалі. Ну, знаєте, це говорять, я просто особисто знаю Сергія Леонідовича. Я думаю, що якщо він згодиться, він точно називе свої умови, а ці умови будуть неприйнятні для фінансових спекулянтів, для Міжнародного валютного фонду в тому числі. А це означає, що в таких умовах будуть шукати іншого, бо цій владі потрібні тільки роботи або кнопкодави, або люди, які чітко будуть виконувати поставлені завдання, як це робить фактично пан Гончарук. Є в нас повідомлення на номер Viber російською мовою. В селах біднота, люди і так продають за копейки по разным схемам. Кому-то на операцию, кому-то жизненно необходимо. Против продажи в большинстве городские. И они не знают тонкостей села. Уже многие продали. Дайте хозяевам земли самим выбрать, продать или нет, и когда они хотят, и за сколько. Як можете прокоментувати? Все правильно говорять, і людям потрібно дати можливість продати. Ми, як Батьківщина, запропонували. Держава викуповує людей, які, власне, бажають продати землю, які бажають. Не всі бажають. По соцопитуванням приблизно від 10 до 20% хочуть зараз продати. А це означає, що ці люди мають право продати, і держава викупить цю землю. А далі держава віддасть тим приватним власникам, власне, ми їх називаємо фермерами, які живуть в селі, які працюють, які відомі на певних територіях. І ще правильно віддавати з територіальною належністю, бо не може фермер Закарпаття купити 70 гектарів в Кривому Розі, він же не повезе трактор з Закарпаття в Кривий Ріг. Він має якось побудувати підприємство, а на 70 гектарів ефективне і велике підприємство не побудуєш. Тому фактично ще має бути територіальна, скажімо, основа. Тому я за те, щоб дати людям. Але ми правильно повинні в цьому контексті дати виключно поки що державі купувати у людей, які хочуть продати свої наділи, продавати землю. І, до речі, я цьому колезі, який пише, скажу, що... Це наші телеглядачі. Телеглядачі, так, які пише, от я хочу йому сказати, що я, власне, сам з села. Я живу 100 кілометрів від Києва. У мене село без сільської ради. Я знаю, що таке село, що таке біднота. І я точно знаю, що більшість людей не будуть продавати свої землі. А ті, що будуть, їм дати треба можливість продати. Тому наша концепція і базується саме дати людям розпорядитися, але віддати тим ефективним людям, які не будуть спекулянтами, а, власне, будуть фермерами і сільгосптоваровиробниками. Щодо нашої землі, але більш у загальному сприйнятті, днями прокотився ураган Юлія нашою країною. Знаєте, Одеса оговтується досі. В нас була загибла навіть десятки понівечених автівок, дерева. І в нас, власне, вчора був присвячений цьому ефір. Ми намагалися зрозуміти, чому наша влада не грає на упередження таких ситуацій, тому що дуже важливо саме розвиток інфраструктури та в цілому безпека нашого міста. Чи вважаєте ви Одесу безпечним містом у цьому питанні? Ви сьогодні завітали до нас чи вчора? Ну, це навіть не важливо. Коли ви йдете нашими вулицями, ви відчуваєте себе у безпеці? Ви знаєте, це не тільки, я думаю, питання для Одеси – безпека. Це, ну, ми зараз в Одесі, тому міст. І виникає вона. Це питання для інших міст, ну, але я вам скажу, в Одесі я відчуваю себе більш безпечнішим, ніж, наприклад, в інших містах. Не буду називати, які. А багато залежить від місцевої влади. Турки, наприклад, вони, коли дали повсюдність місцевого самоврядування, вони дали можливість місцевій владі, наприклад, розпоряджатися землями, в тому числі і прибережними. І вони прийняли рішення, наприклад, більшість місцевих рад прийняли рішення, що якщо заходять інвестиції, наприклад, будуються п'ятизіркові готелі, місцева влада їм за власний кошт будує дорогу, проводить електрику, дає безкоштовну землю і ще й звільняє від податку на землю там на 10 років. Тобто інвестору створюють всі умови, щоб це був п'ятизірковий готель. Щоб це був чотирьохзірковий готель, вони там сплачують частину комунальних послуг, або інші пільги не дають. Ну і так далі, і так далі. І дати можливість безкорупційно розпоряджатися землею, більшість інвесторів готові вкладати, особливо в сферу послуг, причому в Причорномор'ї. А Одеса – це якраз регіон, де ми можемо сильно активно розвивати сферу послуг і притягувати сюди туристів. Чим більше буде туристів, Дерибасовська, я вчора пройшовся по Дерибасовській, трішки дощ, мало туристів.
пройдись по Вені, по Відню, пройдись по, я не знаю, по Будапешту, по, я не знаю, по Бухаресту, коли навіть йдеш по Бухаресту. Цими містами навіть під дощем, в тебе лишаються чистими ноги. А коли ти йдеш у таку негоду нашим містом, ти весь в бруді. Я до чого веду, що кожна влада, звичайно, повинна мати стратегію розвитку міста. От я сьогодні прийшов і йду в місцеву владу і кажу, от я через 5 років хочу бачити таке місто. От моє моделювання. Я для цього зроблю такі рішення, то-то, то-то, то-то. І повірте, точно Одеса – це такий регіон, куди будуть вкладатися завжди інвестиції. Тут завжди будуть кошти. Тому потрібно розвивати і приваблювати сюди людей і інвесторів в тому числі. Буде інфраструктура, буде безпечність, будуть туристи, а це буде і робота, і гроші залишатися в місті. А для цього що потрібно? Щоб була державницька, сильна влада, яка буде ставити пріоритет розвитку Одеси на перше місце. Не власне збагачення в своєї родини, а саме пріоритет розвитку Одеси і Одеського регіону. Коли міський голова стає героєм таких собі новин не дуже гарних, власне, з одного судового засідання до іншого, чи можна казати про імідж міста? Я зараз я кажу про нашого міського очільника. Однозначно. Це от така візитна карточка, що в Одесі от такий голова, але ж при цьому я скажу вам так, а хто його обрав? Його ж обрали одесити. І одесити несуть відповідальність. Сьогодні президент Зеленський. І те, що сьогодні відбувається, я завжди кажу, а хто його обрав? А коли в парламент зайшло монобольшинство, люди, які нічого з себе, там, більшість там, депутатів не представляють, хто в піцерії працював, хтось там, я не знаю, там, квіти продавав, хтось фотографом був. Люди думали, за кого вони голосували? А що тепер? Як це монобольшинство, як то кажуть, розброїти для того, щоб вони дійсно голосували соціальні закони, державницькі закони, робили правильну медичну реформу, розумієте? От яким чином нам, як опозиції, це робити? Але так склалася історія. Люди проголосували. Тому, звичайно, все, я завжди кажу, розпочинається з виборів. То ли це міського голови, то ли це міської ради. Якщо вірно підійти до таких виборів, то, повірте, можливо обрати такого сильного, якщо, ну, з умом підійти, сильного, ефективного, скажімо, міського голову і міську раду, яка, повірте, за 5 років може зробити колосальний поштовх у, в тому числі, економічному розвитку там Одещини і залучені інвестиції. Але це мають бути рішення місцевої ради разом з міським головою. Чому і чого зараз не вистачає, на вашу думку, Одесі? Фарту. Я думаю, фарту не вистачає. В Одесі гарні люди. В Одесі великий потенціал інтелектуальний, культурний. Ну, в Одесі є все, щоб бути красивішим містом України. Поряд з такими, ну, столиця, вона і столиця, бо там всі державні установи, поряд з іншими містами, як Львів, Одеся, знаєте, у нас Дніпро, Харків. У Одесі є всі шанси бути в першості, тим більше це місто, яке знаходиться на узбережжі Чорного моря. Просто не вистачає фарту. Був би фарт і фортуна, відповідні люди зробили б все задля того, щоб Одеся була квітучим містом. Ну, це дуже не ефемерно, тим не менш так прозаїчно дещо. Ще хотілося б поспілкуватися з вами щодо депутатської діяльності. Підбували підсумки роботи депутатів за півроку. І дуже чимало, власне, цікавих там тез було. Наприклад, той факт, що у вашій фракції найчастіше в розріз з нею голосують, наприклад, Тарута. На вашу думку, чому так відбувається? Чи є певне погіршення клімату у фракції? Ні, я навіть не слідкував, як там хтось голосує. Я знаю, що у нас завжди рішення приймається на фракції, а потім голосування. Бувають якісь випадки, хтось має іншу думку і він голосує, але, повірте, він має перш за все показати це на фракції, свою думку і переконати інших. Тому що у наших колег вони фахові, не перший, ну, скажімо, більшість з них відомі люди, і вони можуть аргументами теж сказати, ну, що відповідний закон, він точно не буде відігравати такої значної там ролі економічної, як говорить там, наприклад, колега з фракції, але який придержується, скажімо, іншої думки. Тому я за цим не слідкував. Я знаю одне, що я завжди, коли хочу, я записуюсь. Я навіть, по-моєму, там в цьому рейтингу найбільше виступаю від фракції «Батьківщина». Я завжди кажу, тому що я ніколи не був чиновником, я ніколи не був на подрядах. Я завжди був підприємцем, і мене запросила Юлія Володимирівна минулого скликання, і потім цього скликання запросила. І я фактично працюю на те, щоб полегшити бізнесу максимальні умови існування, зробити дерегуляцію. А чи не є це лобізмом власних інтересів?
Ну, як вам сказати, у нас 2 мільйони підприємців в Україні. Якщо робиться дерегуляція, вона ж не робиться тільки для себе. Вона робиться для 2 мільйонів людей. Дерегуляція. Швидке отримання дозволів на будівництво. Онлайн-кабінет, щоб отримати там СС1, СС2. Без там експертиз робити землевпорядну документацію, розумієте, передати повноваження громадам, які будуть розпоряджатися. Ні, це, повірте, мій досвід. Я був, до речі, депутатом місцевої ради, йшов тоді проти партії регіонів, проти партії тоді «Батьківщина» 2010 рік. І набрав тоді втричі більше, ніж вони там, два лідера, вони були у мене, до речі, на окрузі, там разом узяті. Я просто вважаю, що якщо в мене є потенціал, якщо в мене є знання, я можу це втілити через відповідні законодавчі акти в Верховній Раді, через тут виступи, через показати, є. Яка є, скажімо, на практиці історія і як цю історію виправляти через відповідні нормативно-правові акти. Я цим і займаюся. Знаєте, що цікаво? В нас у цій студії був очільник Одеського міського ДАБІ, який висловлювався щодо електронних цих кабінетів, систем, щодо отримання дозволів. Він вкрай негативно їх оцінив, начебто це прямий шлях для шахраїв. Як ви оцінюєте таку риторику, власне? І він зауважив, що запитали... в них недостатньо повноважень зараз у ДАБІ, аби щось зробити. В місцевих, так, да, більше в центрі повноважень, ніж на містах. Але я вам скажу так, це сказав чиновник. Ви сюди посадіть будівельника, або сюди посадіть керівника сільськогосподарського підприємства, який робить реконструкцію тваринницького комплексу. Сюди посадіть інших, які займаються будь-яким будівництвом інфраструктурним в селі і так далі. І вони вам скажуть, якщо побудувати маленький магазин 30 на 30, то це ДАБІ з'їсть у нього всі ресурси і все бажання любити цю країну, розумієте? Тому ці взятки і так далі, всі ж це розуміють. За квадратний метр воно, звичайно, перекладається на забудовника, або той, хто робить реконструкцію там в селі, щось і так далі. Або елеватор строїть, там, сушилку і так далі. А далі на кого перекладається? На покупця. Якщо це квартири, люди отримують захмарні ціни. Я вам скажу так, в Одесі ціни на периферії, не в центрі, бо в центрі в Києві Печерськ, понятно, Печерські пагорби, вони найдорожчі. В два рази вищі. Але ціни вищі, ніж в Києві. Таїрова і так далі. Я подивився там ціни, подивився, скільки у нас в Голосіїва, на Теремках ціни, я не знаю, на Нівка, вони дешевші, ніж в Одесі. Чому? Ну, напевно, хтось більше бере і більше дає. Це при Чорноморському збережжі. Це вітання нашому, ДАБІ, я зараз... Ні, це не вітання, я не знаю просто вашого керівника, я не мушу оцінювати. Я знаю, як структуру Державну архітектурно-будівельну інспекцію, і ми чітко розуміємо, що там повинна бути чітка дерегуляція. І ті, вибачте, якщо це сложить складні конструкції будинків, якщо там можуть там обвалитися і все, вибачте, там накрити всіх, потрібна одна процедура. Якщо то, слухайте, це маленький магазин там на 50 квадратів в селі, чи реконструкція тваринницької ферми, де вони просто шифер змінюють або кришу змінюють, можливо, і інше. Якщо це сонячна станція, там 10 батарей поставити, третя історія. Тобто це має бути відповідна дерегуляція і покласти її так, щоб підприємець не відчував тиску. Він приніс ці документи, чітко знає, він виконав всі нормативно-будівельні норми, він має отримати дозвіл або має отримати сертифікат там на завершення будівництва і піти далі. Це правильно. А коли чиновник вирішує здати чи цей дом, чи не здати, а потім у нас, пам'ятаєте, ці довгобуди були і так далі, а чого не домовились з владою? Там за землю не домовились, тут не домовились за... Це болюче питання для Одеси. В нас чимало таких недобудов. Цій темі також було присвячено чимало ефірів. В нас навіть був марафон. Але до спільного знаменника ми не дійшли. Як з ними боротися? Тому що в нас дуже часто ситуація, коли її надбудовують, а прецедентів, коли зносять цей будинок, в нас поки що немає. Знаємо, що в Києві, якщо я не помиляюсь, на Подолі, можливо, найближчим часом буде такий перший прецедент. Та в Одесі ще не стикалися з таким явищем. І дуже часто ситуація, коли люди декілька разів перекуповують одні й ті самі квартири і лишаються і без коштів, і, власне, потім і без цього ж будинку. Ви знаєте, от для цього потрібно, щоб ті депутати, які обираються з міст, наприклад, внесли законопроект про захист прав власності. Що це означає? Це означає, будь-які попередні договори мають силу після реєстрації в відповідному реєстрі. Що це означає? Це означає, якщо це вже в реєстрі зареєструвався, іншу квартиру то вже продати не можуть, бо її просто не зареєструють. Навіть якщо
50 договорів зроблять, то потім з цим договором ти, коли прийдеш реєструвати в реєстр, не зареєструють, бо є власник. Тоді не буде шахрайства. Ну, я так для себе намалював це. Але це потрібно, я просто з сільської території. Це потрібно, щоб люди, які з міста і розуміють в цих будівельних всіх речах, будівельники в тому контексті мають допомогти, і юристи мають допомогти зробити таке законодавство або такий закон, щоб унеможливити оцю продажу на 2-3 людини однієї квартири. І це буде вірно, і я б, до речі, точно був би впевнений, що люди будуть мати захищене право власності, навіть якщо це не добудова, тобто ще не введений будинок в експлуатацію. І з такою ініціативою, власне, можуть виступити і місцеві депутати. Для цього не потрібно чекати, поки на горі хтось щось там вирішить. Ні, а тут потрібно тільки юристу допомогти написати внесення змін, до яких статей відповідних законів це зробити, і просто будь-якому депутату якогось з міста сказати, дивись, от то-то-то, роз'яснити, показати, це депутат має право законодавчої ініціативи за Конституцією, він спокійно реєструє і далі проштовхує через комітет і доповідає, скажімо, з трибуни Верховної Ради. Я думаю, у нас більше половина депутатів, ну, 2/3 з міст, вони підтримують, це означає, що цей закон точно пройде, бо цей закон направлений на людей. Просто потрібно, щоб ці законодавчі зміни були. Просто, можливо, вони і є. Потрібно дивитися, можливо, і є, просто потрібно тоді боротися з лобістами, які не хочуть, наприклад, хочуть використовувати ці схеми і не дають депутатам прийняти навіть такі законопроекти на комітеті. Тому тут потрібно дивитися найкращий варіант проходження цього закону. Ну, ми зараз подивимося результати нашого опитування. Чи підтримуєте відкриття ринку землі? Так, це необхідність, вважає 35%. І більшість ні, зараз не на часі. 65%, власне, як і результати соціологічного дослідження майже. Тобто, власне, думки сходяться. Я дякую за те, що були з нами. Нагадаю, з нами був Вадим Івченко, народний депутат України. Для вас працювала Анна Полякова. Ну, а вже за кілька хвилин на вас очікує інтерв'ю з іншим народним депутатом. Дочекайтеся, не перемикайтесь.